блядь, ёп. Винница оффроуд! Вау! Полноприводный внедорожник. Полноприводный внедорожник. Полноприводный внедорожник. Как любой мужик. Давай, бля! Чё? Ну а чё ты, може, давай потом не спити? Вони в'їбали 100 грам, бля. Їм нема часу їздити, бля. Давай! Давай, огонь! Ого, нихуя себе сил. Ого, ого! Меняем! На, дом! Раз пять надо сидеть. Или два, или три. Делаем ставку. Мне кажется, что еще раза три по-любому. Я ставлю на один. А я кажу три, блядь. Програл, блядь, я понял. Еще один. Один номер. О, я ж казав, бачиш? Це нелегально. О, походу тут більше, ніж три рази буде. І ти програв даже. А що ж є нам? Та вони об'їжджають. А ті є сторони. Це на брусі. Хорош.
подтягнути. Блядь, ёб твою мать. Ну як же так не бачити, це пиздец. Ну це ж не то, що, блядь. Ти що, дерево не бачиш, чи що, блядь? Що, мали бати? Ну, трохи, блядь. Ні, ну нічого нема. Пизда. Ні, ну ладно. Чуть назад. Давай, давай, нормально, нормально. Не, ну ладно, Тягнівський, ну Бутовський, блядь, за рулем, це пиздец. Ка, ну ладно, Гніванський, це ж Бутовський за рулем, блядь. Бачиш, що, Тихо, тихо, тікай, бо Бутовський, бля, пізне, маші. Ти нас трохи сніми на відео. Та я ж знімав, бля, то ти сигналів, ти будеш. Назад, ще назад здав.